Вітаємо вас, шановні глядачі, слухачі ютуб-каналу журналу «Дніпро». У нас постійний нон-стоп, і це вже другий ефір за сьогодні. Це було сказано, звичайно, по секрету вам. І це все було сказано до того, що у нас постійні гості, і ми постійно шукаємо нових гостей для передач, які збагачують нашу культуру і нашу поезію. А сьогодні я радий вам представити чарівну дівчину, акторку, а найбільше вона поетеса Ірина Мостепанна. Пані Ірина, ось вітаю. Пані Ірина перед ефіром надіслала мені цілу величезну таку громаду свою біографію. Зараз я її вам почитаю. І це дуже добре, що у молодих поетів є велика біографія. А якщо в них є велика біографія, у них є і велике майбутнє. І ось, Ірина Сергіївна Мостепан у дівоцтві Мельник. Поетка. Народилася 12 жовтня 1987 році на Рівненщині. Нині проживає в місті Ірпінь. Всім ірпінчанам ми передаємо полум'яний привіт. Нині член НСПУ, голова Рівненського відділення Міжнародної асоціації поетів-ронделістів. Авторка книг «Віками зшиті слова» 2012 рік, «Вікна» книга перша. Ось, до речі, цю книжку я тримаю в руках. До речі, дякую Юлії Григорук, яка мені люб'язно надала цю книжку для ефіру. Також книжка «Ласкавий хліб», це нова, 2021 рік. І ми ось бачимо її отаку от. До речі, це, шановні глядачі і слухачі, артбук. А що таке артбук, ми дізнаємося в сьогоднішній передачі. Це дуже цікаво. Так, і ілюстрована поезія. Упорядок щорічного альманаху «Повстанська варта». Теж вона у нас є на столі. Так, і пані Ірина має дуже багато нагород. Переможниця першого ступеня всеукраїнського конкурсу відеопоезії «Підкова» 2019 рік. Переможниця другого ступеня міжнародного фестивалю «Зірка Різдва» 2020 рік. Лауреатка першого ступеня міжнародного літературно-мистецького конкурсу «Камертон» 2019 рік. Дипломатка відзнаки директора міжнародного фестивалю конкурсу української культури в Словенії «Берегиня» 2020 рік. Дипломатка першого ступеня номінації «Молода надія» всеукраїнської літературної премії імені Катерини Мандрик-Куйбіди 2020 рік. Ще дуже багато нагород, якщо ви не втомилися, я буду продовжувати. Переможниця першого ступеня всеукраїнського конкурсу Національної спілки письменників України для літераторів афоризмів 2020 рік. Стипендіат президента України для молодих письменників у 2019-2020 роках. Все, я закінчив, але у Ірини Мостепанни ще велике майбутнє, і у неї ці літературні нагороди будуть множитиметься і множитиметься. Пані Ірино, розповідайте про ось цей от артбук, який дуже ласкаво називається, «Ласкавий хліб». І перше питання, до речі, видано воно у видавництво «Друкарський двір» Олега Федорова. І для мене це було дивно, коли ми спілкувалися з вами у Фейсбуці. Я довго шукав вірші, а вірш там насправді один. І чи для мене це здалося дивним, може я людина минулого століття, мабуть так і є. Але чи здається вам, що це економічно невигідно видавати один вірш? Здається, що невигідно, так, економічно. Але оскільки в моєму творчому доробку вже є збірки, які представляють мою творчість, і я завжди хотіла, щоб збірка була, ну, щоб книга була така, якою захоплюється читач. Я дуже часто сама стою на місце читача, коли заходжу в книгарню і думаю, що мені, як читачу, цікаво взяти в руки. І от таким чином я дуже багато робила акценту саме на артбук, бо мені подобається така книга, бо я в книгарнях її шукаю, бо я дивлюсь, як люди поєднують мистецтво, як можна текст, як може автор працювати із художником. Ну, тобто це мікс таких різних сфер, але всі ми працюємо на одній ниві, тому мені хотілося, от, щоб вона була саме така. Ну, це просто моя була мрія, яка завдяки видавничому дому Олега Федорова втілилася в життя. Дякуємо Олегу Федорову, що видав книжку Ірини Мостепан. Пані Ірино, а дивіться, чи довго думав над назвою? Тому що хліб, в принципі, традиційно для українців це свята річ. І знаєте, наприклад, хотілося б тут згадати сумну подію Голодомор. І в селах, наприклад, побутує така думка, навчають дітей, що от не можна викидати хліб, навіть коли він зіпсувався. В місті люди до цього простіше ставляться, викидають хліб, коли він там стає цвілий або ще якийсь. А на вашу думку, взагалі, яке у вас ставлення до хліба?
Так, я родом з села Олександрія, і в нас точно таке саме відношення, як ви розказуєте. Для нас викинути шматочок хліба – це... Рівносильна гріх. Так. Ну, але ми знаємо, що є такий фразеологізм в українській мові – ласкавий хліб. Це те саме, що милостиня, милосердя. Ну, в цій книзі я і розповідаю про те, що... Щоб людина не робила, завжди над нами є той, хто милосердний до нас, до наших вчинків і до наших помилок і похибок. І що б ми не зробили, його ласкавий хліб завжди буде, ну, ми завжди можемо його взяти, і ми завжди можемо зробити такий жест комусь іншому, бо Бог нас цього вчить. А в цій історії з вашою книжкою, з артбуком, я вже розповів про своє здивування, воно вже пройшло, тепер настала логіка і раціональне зерно. А в цій історії мені цікаво, як ви серед своїх усіх геніальних творів вибрали найгеніальніше. З текстом була історія така, що я взяла участь у конкурсі «Зірка Різдва». Я здобула там друге місце, але дуже багато позитивних відгуків було саме на цей текст. Мені не вдалося поїхати на відкриття цього фестивалю, який вже багато років був проводився, але в одному в 19-му році я взяла в ньому участь. І цей текст прочитали зі сцени замість мене. І Інеса Доленик дуже так гарно представила цей текст і казала, що багато позитивних відгуків. І я вирішила, що, знаєш, нехай буде такий текст окремо. А що видавець сказав про цей текст? Не було взагалі якихось конфліктних ситуацій? От мені не подобається цей хліб, там, може давай якийсь інший вибором. Ви ж йому, наприклад, не один текст давали, а 100% правильно. Ні, Олег Федоров співпрацював із, він був такий конкурс «Здорові вірші» в 2020 році, і Олег Федоров співпрацював таким чином, що переможцю він мав видати книгу. Переможців було двоє, і я один із. Тому він, я сказала, я буду говорити за себе, я не знаю, як інша лауреатка, але я сказала для Олега Федорова, я хочу краще тоненьку, але класно, але таку, як я мрію, ніж, товсті книги, де багато текстів у мене є. Чи можете ви так? Я кажу, що це буде товста палітурка, що це буде глянець сторінки і дуже багато ілюстрацій. Він, кидай, подивимось, що ти хочеш, бо він дійсно, може, рідко зустрічався саме з таким, щоб, так як ви кажете, мало сторінок, один текст. Але коли я йому кинула, він прочитав і текст, напевно, подивився на художні картини і погодився. Ніяких конфліктів після того, як я йому показала, що саме маю на увазі, більше не було. А як ви знайшли ілюстратора для цього видання, видання одного вірша, і як знайшли перекладача? У 2018 році такий художник з Рівненщини, він є героєм Майдану, сьогодні, на жаль, покійний через травми, які здобув саме на Майдані 18 лютого, Тарас Більчук. Він робив презентацію у Києві своїх картин і долучив мене до неї. І на цій виставці картин також був присутній такий художник Ігор Мікула. Там ми з ним познайомилися, і коли я вирішила, в мене така була ідея про цей артбук, я вирішила до Ігоря Мікули звернутися, чи дозволить він використати його готові картини. Тобто це не були ілюстрації, це багаторічні його роботи. Мені дуже приємно, що ця людина, цей художник з великої літери, не поставив меркантильні принципи на перше місце. Він настільки щиро і відкрито він дозволив мені всім користуватися. Він дав доступ мені до своїх. Так. Я навіть для мене, поки що до 33 років в мене такого ніколи в житті не було. І я вибрала те, що хотіла. Так, всі ж глядачі зараз просто жадають послухати ваш цей геніальний вірш на всю книжку. Будь ласка. Я швиденько трішки пройдуся по сторінках. Це на палітурці ми використали фрагмент із картини. Цей фрагмент потім...
тобто ця картина зустрічається тут в книзі, і вона буде трішки на сторінках там пізніше, але ось ми вирішили, що на обгортку візьмемо саме таку частинку. На фордзацах це картини Ігоря Мікули. Звичайно, формат картин не завжди дозволяв розмістити на ось так, на таке полотно, тому вони деякі із картин ось так обрізані. Якщо це фрагмент картини, я отут в змісті подала назви картин і в дужках написала, де саме фрагмент, ну, щоб людина могла зрозуміти. Я запутався, особисто я запутався. Ну, ось, тобто, тут можна подивитися картини і можна пороздумувати, тут робота читача. Тут людина сидить, читає, і вона плаває на сторінках, все. Вона в своїх роздумах, вона в своїх потребах, вона в своїх запитаннях. І це я хотіла. Ось якщо видно, ну, ось так, картина, фрагмент, через те, що не давала. Бо тут ціла картина, наприклад, ми розмістили так з дизайнером, що можна було подивитися всю картину цілісну. Тут цілісна картина, але ми з цієї картини, ось це човен. Ми його вирішили розмістити, оскільки це акцент, і по тексту воно було доцільно, ми вирішили зробити ось таку краплинку. Це теж фрагмент із картини, вона більша насправді за розмірами, але нам підходило по тому, щоб по розміщенню фраз. Це, до речі, верстальник Анатолій Воронов, дуже такий цікавий, він російськомовний, нам були такі курйози через букву Г і букву Г, оскільки російській мові немає нашої, цим унікальна наша мова, і це було приємно, тому що вже Анатолій Воронов розрізняє літеру Г і Г, і це було Ірина приємно. Ірина Мостепан українізує всіх мостожитів і касатів. Але, ну, приємно, що до дизайнерської роботи долучився мій чоловік, і він зумів... Сергій Мостепан, я знаю, у нього на всьому Фейсбуці. Сергій, вас вітаю. Дякую, я думаю, йому приємно. Він просто втілив всі мої думки. Ось цих Анатолій Воронов і Сергій Мостепан зробили все, що я хотіла показати цим артбуком. Тобто розміщення, фрази, колір, шрифт, сторінки. Там навіть йшла боротьба за те, щоб Анатолій Воронов хотів, щоб на кожній розвороті була сторінка. Я сказала, що ні, ось ця картина, яка обличчя, і тут акцент, ось цей фрагмент, який використаний на обкладинці, і це також фрагмент із картини. Ну і так далі. Тут ще так, не буду вам всі секрети розкривати, бо це людям захочете читати. І це, шановні глядачі, слухачі, це справжній артбук. Я, чесно кажучи, на свою таку от, на свій сором перший раз бачу таку книжку. Я такий от темний різник. Але от Ірина Мостепан мене просвітлює в цьому плані, так що я їй дуже вдячний за це. Пані Ірина, де купити книжку, скільки коштує? Придбати книгу можна в мене, написавши мені в Фейсбук, або на інтернет-магазині Якабу, так само ввести «Ласкавий хліб». Ну, щоправда, вона там трішки дорожча, ніж я можу продати, але, ну, тобто це людина в вільному виборі. Тільки я можу автограф дати, а якщо інтернет-магазин, то тоді без автограф. Скажіть, як вас знайти у Фейсбуці, або як номер, ні, номер не треба, давайте просто в Фейсбуці тоді скажіть. Як вас... Ірина Мостепан, в пошуку в Фейсбук вводите, напевне, небагато буде таких людей, і відразу знайти, написати мені в приватні повідомлення, я з задоволенням запишу. У вас чарівна зовнішність, і у вас дуже гарно поставлений голос, дикція, відчувається, що ви актриса. І, тобто, я так розумію, що, ну, трошки розкажу про себе, ну, похвалюся. Я теж колись пробував у акторстві себе, навіть закінчив акторську школу в Києві, театр, молодіжний інтерактивний сучасний театр, але, бачите, я не став актором, хоча амбіції акторські в мене є. Я сподіваюся, що ви це помічаєте, шановні глядачі. А от у нашої гості, тобто, виходить таке от амплуа і актриси, і письменниці. Але актриса, тобто, ви зараз виступаєте, можливо, є в якихось трупах, де можна побачити ваші спектаклі? Ну, на жаль, після того, як я одружилась, я переїхала до чоловіка жити, це Ірпінь, а театр мій є в Рівному, театр імені Аталії Гаврюшенко. І, ну, так вийшло, що поки що моя театральна
кар'єра так лишилася в Рівному. Але якби я мала можливість зіграти, і в мене були головні ролі, я б з задоволенням ще раз це зробила. У Ірини Бастепан такі от амбіції, вона хоче грати тільки головні ролі, ніяких дворянок, ніколи. Ні, все нормально. Знаєте, навіть в нас в театрі наш режисер Олена Гордійчук, вона вчить нас, що до другорядної ролі завжди треба відноситися як до головної. Тобто в тебе завжди головна роль. Ти можеш вийти другорядно зіграти так, що глядачі відчують, що ти на своєму місці і без тебе не могла відбутися ця вистава. Акторство якось допомагає в просуванні себе і власного бренду серед читачів, слухачів? Ні, не допомагає. Навпаки. Ну, я на сцені зовсім інша. Я на сцені така, як вимагає автор тексту п'єси або режисер. А в житті мені, так як і всім людям, страшно, ніякого, боязко, ну, тобто всі звичайні людські риси, так, як в кожної людини. Через те, що на сцені ти граєш роль, і ти можеш сказати, це не я, це мій герой. А в житті, коли ти читаєш вірші, ти справжній, ти показуєш, ти оголюєшся, і не завжди те, що ти оголюєш, ти знаєш, що воно не ідеальне, і навіть не таке незразковане те, яке люди будуть наслідувати, але ти показуєш справжнього себе з всіма недоліками, з всіма плюсами. Так, не хочете, я бачу, ви читати твіри «Ласкавий хліб», я вже другий раз. Хочу. Але ви ігноруєте мої прохання. Я з задоволенням прочитаю. Лютий. Вони вийшли з домів навпомацки, навпочіпки. Просто хто як знав. Просто. Хто як умів. Як сльози виходять з очей в обітований світ, такі як є, неповторні, прекрасні, всі схожі на дотик і різні на зріст. І ось таким великим, густим натовпом всі вони стоять тут. Забуваючи дорогу назад, стоять і ростуть. Обабіч гострих вулиць його, посеред добрих дворів, біля дрібних дверей, як вербові гілки тримають бубняві бруньки, так тримають вони на руках важких довгоногих дітей. І ніби дворові пси облизують пальці замерзлі його, облизують щоки і ніс, труться густою шерстю об коліна, не боячись збити з ніг, ніби бджоли збирають нектар, гладять шию його пітну. І коли він, все розуміючий, повільнює німу ходу, вони з простягнутими долонями просять каміння хоч би, а він повнить їхні цистерни зерном і лаліє їхні хліби. Вони просять у нього хоча би змій у цій пітьмі, а він повнить рибою їхні човни і колиски людьми. І коли він опускає повіки тяжкі, вони кладуть хрести на ці очі з крильми. І вона стоїть тут. Їй кажуть, проси, він дасть все, проси. Губами хапаєш за рибальські гачки, як не хочеш з води і з роси води проси. Собаки крихт просять, віслюк голосом людським просить не йти, і ти проси. Он ті летять з Ірію і просять, якісь просять качки, а ти... Що ти, як риба, мовчиш, просять, проси, ну що ти витріщилась, ну що ти, проси, подивись, як ти живеш, Боже, прости, кричать, проси. Лютий. А вона стоїть по серце в сизій густій ріці, тримає сизооку рибу внутрі, тримає за щоки сонце в руці, сиза, як хмара повна води. І якби їй було про що просити, як падати, куди йти? Але про що їй просити? Як їй впасти? Куди їй піти? Ще ж стільки днів до весни, от і стоїть з цією водою в роті, соромлячись своїх сліз, ніби привселюдно одяг знімають, який в тіло вріз. Боїться водою цією спричинити йому біль, боїться, що спис під ребром заболить від її прохань і від її хвиль. Та що просити? Він же знає все й так, про картання її, про гулаг, про голокост, про самосуд, про саркофаг. Він навіть знає,
що любов, з якою вона стоїть в ріці, його. Він навіть знає, що вона попросила би, якби з нею заговорив Бог. Тому навіть якщо вона не просить, чи просить, але якось не так, він все одно знаходить її в найглибших річках, у найтяжчих гріхах, і виносить її сухою з води на руках ось так. І завжди виправдає її, на яким би вона не була суді, і щораз вчитиме її, ніби ніколи раніше не вчив іти по землі, як по воді. Це була Ірина Мостепан, читала вона свою довгу-довгу поезію, яка більше складається на поему «Ласкавий хліб». А що, до речі, Олександр Ірванець сказав про «Ласкавий хліб»? Олександр Ірванець, відомий автор, драматург, був на презентації книжки Ірини Мостепан «Книгарні Сяєво». Так, він дуже приємно, що Олександр Васильович погодився модерувати мій захід. І в нас була дуже цікава бесіда і розмова, і він поділився своїм віршем, який в нього теж називається «Лютий». Тобто дуже класно, коли автори мають одну тему або одне слово, але тексти настільки різняться, і це дуже цікава така фішка, коли я думаю, що можна було би зробити так, припустимо, антологію текстів з однією назвою, але всіх різних авторів, і це би було так, вау, лютий, але в кожного він такий лютий, в Ірванця такий, в Мостепан такий. І я впевнена, що тут можна десятки авторів назвати, де лютий буде абсолютно зовсім іншим, і це було би прикольно. Ну, отак, суголосність з Ірванцем навіть в темі вірша. Останнє питання, воно буде філософським. Я ставлю його всім молодим літераторам, хоча й сам молодий літератор. Яка мета вашої творчості? Скільки ви маєте ще нагород отримати, щоб зрозуміти, що ви класна письменниця, що ви там вау, там серйозна письменниця, або які стільки рекомендацій має отримати молодий літератор від старших літераторів? Цікавий рівень ваших амбіцій. Мені постійно хочеться рости. А яка я на цьому шляху, ось цінять читачі. Звичайно, мені не хочеться підводити тих людей, які мене люблять, які люблять мої тексти. А такі є, слава Богу. І це дає... Є своя аудиторія у вас, так? Так, і це дає поштовх для мене не зупинитися через те, що коли люди кажуть, що я прочитала з першої збірки ваші там тексти, і це мені допомогло пережити якийсь кризовий момент в житті, то я думаю, навіть якщо ця книга не ідеальна і, можливо, якісь там мені не подобається, але те, що вона врятувала, те, що вона підняла настрій для людини, це все. Це, можливо, її була основна місія. І тому так, я планую далі працювати, але працювати, удосконалюючи себе. Я думаю, ви скажете, Нобелівська премія. Такі речі, які подалі говорять. Але, звичайно, це я більше про свої амбіції говорю, а не про амбіції Ірини Мостепан. І ніяким чином не нав'язую її свої амбіції. Але я думаю, що Ірина Мостепан ніколи була би не проти Нобелівську премію літератури. І ми їй цього бажаємо. Я ведучий Ярослав Карпець. І в мене сьогодні в студії була молода поетка, лауреатка дуже цілого вагону літературних нагород. І ми бажаємо ще більше їх. Ще більше і більше і більше, і все-таки досягнути такого от літературного олімпу і стати відомою письменницею і прославити Україну на весь світ. Пані Ірино, ваше заключне слово нашим глядачам. Читаймо всі, давайте рости разом. І я думаю, це буде найкраще. Давайте читати українське слово найперше. І все, напевне, на цьому мій життєвий шлях полягає в тому, щоб рости і розвиватися. І якщо ми будемо робити це разом, це буде класно. Дякую вам, на все добре. Дякую.